Подія є надважливою і надактуальною. Бо саме в Миколаєві через християнські влади вирішили, наскільки збільшилась проблема безпритульних тварин, що просто в якийсь момент вона стала нагальною і гарячою, але влада вирішила не шукати якісь гуманні способи її вирішення, а вирішила знов-таки повбивати всіх безпритульних тварин. На сьогоднішній день ця боротьба триває. І важливе прохання у мене до вас виходити на такі події не раз на рік, а долучатися до різних акцій. Бо лише ми з вами можемо наголошувати на гуманності і важливості на сьогоднішній день. Я хочу, щоб ми з вами зараз звернулися до української влади, до громадськості з простим проханням і з простим закликом. Годі мучити тварин! Годі мучити тварин! Годі мучити тварин! Годі мучити тварин! У нас так не почує ніхто, давайте гучніше! Годі мучити тварин! Годі мучити тварин! Годі мучити тварин! Годі мучити тварин! Я зараз хочу ще сказати буквально пару слів про те, що сьогодні буде відбуватися і в якій формі. Ми з вами збираємося в цьому парку, я бачу, що ще підтягується більше і більше людей. Десь протягом півгодини ми будемо збиратися тут, після чого вирушимо вулицею Володимирською на Софійську площу, де продовжимо в формі мітингу, в формі акції цю подію, продовжимо об'єднуватися, продовжимо, власне, закликати до тих змін, які ми очікуємо. Серед натовпу ви побачите волонтерів, які роздають вам такі флаєри UAMA з восьмома вимогами цьогорічного маршу. Ви можете ознайомитися, прочитати їх. Так само по ліву руку від мене ви можете долучитися до підписання петиції одразу кількох і петиції про заборону хутряних ферм в Україні, і підписання універсалу зоозахисту. Це ті 8 цілей, які ми ставимо перед собою до 2025 року. Це і заборона цирків з тваринами дельфінарії, заборона хутряних ферм, заборона притравочних станцій. Ми хочемо, аби Україна ставала європейською країною не лише на словах, а й на діях, бо ключова цінність – це дійсно гуманність. Давайте з вами ще раз скажемо – Україна – гуманна країна! І ще раз, Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Ну що ж, давайте, я хочу, щоб ми з вами зараз пройшлися по кільком пунктам, бо ніколи не має можливості сказати такій кількості людей, стільки важливих речей і стільки важливих питань. По-перше, один з перших пунктів нашого універсалу є пункт про заборону цирків з тваринами в Україні. Давайте перш ніж я трохи розповім, хочу, щоб ті, хто підтримує цю ідею, сказали: ми за цирк без тварин! Ми за цирк без тварин! Ми за цирк без тварин! І ще раз, ми за цирк без тварин! Ми за цирк без тварин! Ми за цирк без тварин! Ну я тепер хочу сказати буквально кілька слів, бо знаю, що інколи людей дивує і декому здається, що вже ці цирки з тваринами мали заборонити давним-давно, і це якийсь атавізм, який вже навіть обговорювати дивно. На сьогоднішній день в Україні фактично заборонені пересувні цирки з тваринами. Тільки цей закон абсолютно не дотримується на будь-якому рівні. На сьогоднішній день кілька десятків міст заборонили... Дякую. Мені передали лапку. На сьогоднішній день цей закон не дотримується на будь-якому рівні. І діють у нас виключно локальні заборони, в тому числі в Києві. І тут я хочу сказати кілька важливих речей. По-перше, я бачу, що цирк Кобзов, Микола Кобзов, в публічному полі дуже часто піариться на тому, що він відмовився від використання тварин. Це брехня. І я скажу два моменти, які я хочу, щоб всі запам'ятали, коли в чергову ви почуєте цю брехню, мали що відповісти.
На сьогоднішній день одразу в кількох містах України компанії, що мають відношення до Кобзова, судяться з місцевою владою за відміну заборони цирків з тваринами, заборони пересувних цирків з тваринами, в тому числі в Києві. Ці справи ведуться, бо вони хочуть повернутися сюди зі своїми садистськими шоу. По-друге, ми звернулися до Миколи Кобзова з пропозицією, аби він підписав офіційно зобов'язання не використовувати тварин в своєму цирку. Ми готові піти на зустріч і запропонувати такий крок. Втім, ми не отримали відповіді. Із чого стає зрозумілим, що на сьогоднішній день лише наші з вами дії, наші з вами акції призвели до того, що у них немає можливості, тому вони не експлуатують тварин в цирках. Друге питання полягає в тому, що в Україні є кілька державних цирків. В тому числі в Києві, ви знаєте, Національний цирк України, ці цирки підтримуються з державного бюджету, тому кожен з нас з вами платить за те, щоб над тваринами там знущалися. Нещодавно на сторінці Animals викладали нове відео, яке вдалося зняти за лаштунками цирку. Тварини, які утримуються на одному квадратному метрі, тварини, які не можуть розвернутися. Це жахлива ситуація. І для того, аби її змінити, достатньо рішення міністра культури України Євгена Нищука. Втім, на сьогоднішній день такого рішення немає, і людина каже про те, що цирки з тваринами – це якесь культурне надбання. Ми дописали до того, що зараз створено якусь робочу групу в Міністерстві культури. Ми не дуже віримо в те, що щось дійсно вони готові йти на зустріч, тим, що процес відбувається. Давайте на цьому ще раз скажемо. Ми за цирк без тварин! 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 І ще раз, ми за цирк без тварин! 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 Ну що, друзі, давайте тоді продовжувати з вами. Я бачу, що вже нас стало більше і більше. Дійсно, люди підтягуються. І тоді я хочу сказати ще один важливий момент, бо у нас це питали з приводу того, чому такий маршрут маршу, чому ми не йдемо під якісь державні установи. Сьогоднішня наша подія покликана в першу чергу запалити кожного з тут присутніх, для того, аби спільними зусиллями боротися далі. Бо жоден державний орган України на сьогоднішній день одним своїм кроком і не хоче змінювати, і не може змінити щось. Тому сьогоднішній цей марш по всій Україні ми проводимо під гаслом «Зроби крок гуманності». Це те, що з ініціативою «Animals» підтримали всі ці міста, у кожного з яких є своє бачення, свої проблеми. Але це те, що нас об'єднало. Зараз я хочу, щоб ми перейшли до наступної теми. Я попрошу, певно, сюди підійти Павла Вишивапу. Павло. Фактично, я бачу навіть Павла, він поки мене не дуже. Якщо він підійде, то теж долучиться, скаже слово. Це тема «Хутро». Я хочу, по-перше, привітати компанію «Хутро.ов», привітати всіх, хто долучався. Буквально пару днів тому петиція про заборону худяних ферм в Україні зібрала необхідну кількість підписів. Обмежено описами це зустріти. Це не гучні описи, друзі, це була дуже складна робота. Ваші описи теж. Звісно, що це лише перший крок, це не значить, що вже заборона це є. Попереду дуже багато роботи, дуже багатьох людей. Втім, на сьогоднішній день це дуже важливий крок. Я хочу сказати, що це питання має одразу дві сторони. Крім заборони, ми маємо розуміти, що відповідальність лежить на нас з вами. Бо попит породжує пропозицію. UAnimals цього року долучилися до всесвітньої організації Fur Free Alliance, яка домовляється з рітейлерами, магазинами, дизайнерами про відмову від використання хутра. Ми домовилися з українськими дизайнерами від Андре Тана, Лейк, Єлени Рєви до інших дизайнерів-модельєрів, які прийняли зобов'язання не використовувати цей кривавий матеріал в своїх колекціях. Ці дизайнери долучаються ще більше і більше. І відповідальність на кожному із нас з вами в тому, аби пропагувати цю ідею і пояснювати друзям і знайомим, чому це має відбуватися саме так.
Зараз я хочу зробити такий невеличкий відступ. Я нагадую, що по ліву руку від мене ви можете підписати петиції зоозахисні, підписатися під універсалом зоозахисту. Це той документ, який показує, скільки в Україні людей не байдуже. І для скількох людей ця тема дійсно є болючою, і скільки людей готові боротися за це запитання. Давайте з вами поки ще раз скажемо. Україна – гуманна країна! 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 Поки ми чекаємо, поки нас почує Павло, теж до нас залучиться. Я хочу сказати ще одну дуже важливу річ, яку ми всі хочемо чути. Ми завжди хочемо сказати про те, що якісь державні органи мають прийняти якісь закони, змінити щось документально. Насправді кожен із нас з вами може змінити щось в своїх діях, аби цього страждання було менше. Кожен із нас може в межах своєї діяльності, на своєму робочому місці зробити цей крок гуманності і зробити так, аби Україна стала більш позитивною. Більше того, я бачу і вже зустрічаю, що в цьому натовпі є дуже багато людей, які працюють в українських міністерствах, народні депутати України. Мені дуже хочеться, аби те, про що ми сьогодні тут говоримо, не залишалося десь на рівні обговорення і слів, а перетворювалося в реальні дії. Зараз я все ж передаю слово Павлу. Це не тільки Павло, це компанія «Кудрово». Ви чули про таку компанію? Скажіть, що підписував петицію? Зараз ми чому не так піднімаємося, бо декілька секунд назад ми з вами встановили національний рекорд громадської підтримки. Наша петиція найпопулярніша в історії петиції до парламенту в історії України. Дякую. Я хотів би сказати, що це вже ж не ініціатива однієї людини або однієї громадської організації. Це великий рух, ми отримали багатьох містах України, але діти не відбувся без компанії «Кудрово». Я так зробив, я не хотів сказати про це фрідеці Катерини Сорока. Добре. Тобто це «Кудрово». Це ті люди, які 3 місяці жертвували своєю роботою, часом зробили, жертвували своїми грошима, 3 місяці на сухірі, ці таблиці вже взяти, що проводили за економічне уяви. Дайте сьогодні Мар'яна Крала, ви пробуйте далі. Допрошу членів до нас приймався, Кирилл Ленинська, Оля Іванова, Зіград Васильник, який робив величезну роботу. На жаль, не всі потрапляють за підтримку грамот, але це все робота команди. Передаю слово одній з головних серців нашої команди, це Катя Сарова. Всім привіт, друзі! Ну як ви сьогодні? Як справи? Я дуже рада вас бачити. Справді, це дуже радісно, що так багато людей вважають, що ставлення до тварин, гуманне ставлення до тварин, це важливе питання. І воно варто того, щоб на це ставити свій вихідний день, прийти сюди, подати свій голос і захистити тих, хто себе не може захистити сам. Наша петиція за заборону хутрового бізнесу в Україні, за прикладом багатьох європейських цивілізованих країн, вже набрала рекордну кількість голосів. Набагато більше, ніж це потрібно для того, щоб вона потрапила на розгляд Верховної Ради. Я вас цим вітаю, друзі. Це насправді феноменально, тому що ми не тільки увійшли свою петицію в дуже маленьку кількість петицій, які набрали необхідні 25 тисяч голосів. Ми ще й встановили рекорд. Ми сподіваємося, що народні депутати нас не зможуть проігнорувати. В них просто немає такого права, тому що коли рекордна кількість набирає петиція, це означає, що законопроект повинен пройти до Верховної Ради, повинен пройти у залу і бути проголосований, і стати законом. Тому
із надією і сподіваннями. Ми сьогодні говоримо про те, чому необхідно прийняти законопроект і впровадити заборону жорстокого хутрового бізнесу в Україні. По-перше, тому що це прогресивно. Заборонені в 13 країнах Європи. В інших країнах активно впроваджується процес заборони, впроваджуються обмеження. Ми очікуємо, що до 2024 року вся Європа буде мати на своїй території заборону на впровадження цього жорстокого та неекологічного бізнесу. І зараз у України є можливість долучитися до числа цих цивілізованих європейських країн і захистити себе від цього бізнесу. Це допоможе, заборона цього бізнесу допоможе людям, тому що на території громад, де будуються ці звіроферми, відбувається справжнє екологічне лихо. Друзі, ми їздили туди, ми були в Житомирській області. Це справді ганебна практика такого поводження, такого ставлення до людей, тому що забруднюється повітря, забруднюються ґрунти, ґрунтові води. Через ґрунтові води забруднюються всі водойми навколо. У людей стає непридатною до пиття вода в колодязях, де вони поколіннями брали воду. Насправді ніякі блага, які обіцяють інвестори, не можуть вартувати життя та здоров'я людей, які проживають у цій місцевості, де побудована звіроферма. Я зараз кажу і про Цингури, і про Шульбівку, і про звіроферми у Львівській області. Отже, необхідно впровадити заборону, щоб підтримати цих людей, щоб допомогти їм боротися з цим неетичним, жорстоким і неекологічним бізнесом. По-третє, це милосердно, тому що тільки за офіційними даними 630 тисяч тварин вбивається щорічно. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Якщо перерахувати на кожен день, це означає, що кожного дня забивається 1750 тварин. Забивається просто для того, щоб підтримати якусь вигадану статусність хутрового матеріалу. Я вже сказала, що заборона цього бізнесу покращить екологію. Насправді цьому є підтвердження, є дослідження впливу на довколишнє середовище, є висновки іноземних і наших українських експертів про те, який нещадний вплив чинить цей вид бізнесу на екологію. Отже, я пропоную підтримати заборону, зберегти довкілля, захистити життя тварин і захистити людей, які страждають від цього виду бізнесу, який веде діяльність на території їх проживання. Друзі, я передаю слово Павлові. Дякую, що ви всі прийшли. Слідкуйте за нашою кампанією «Хутро.ов», підписуйтесь на нас в соцмережах і будемо разом з вами добиватися прийняття закону. Дякую. Дорогі друзі, ви дійсно набрали рекордну кількість голосів, але я не думаю, що наше зібрання сьогодні має перетворитися в таке ура зібрання, тому що ще дуже рано святкувати, дуже рано відкупувати шампанське. І я би хотів сказати про три важливі моменти, про які я не можу сказати, не можу не сказати сьогодні. Мені здається, що зоозахист України зараз переходить з юнацького стану на етап зрілості, коли ми готові дотримувати права не лише домашніх тварин, а всіх тварин. Такої етапі зрілості, на мій погляд, є три пункти, до якого ми маємо готуватися. Те, що ми збираємося так велико в вихідний день, це прекрасно. Але ми маємо розуміти, що без відкриті вулиці, без аргументів вулиці Верховна Рада не прийме цей законопроект. Тому перше, я просив би всіх приготуватися, виходити в незручний час, в кожен день, коли працює Верховна Рада, можливо, всі. Не висипатися, але вийти декілька раз велимовно під стіни Верховної Ради, щоб захистити тварин хутрових від знущання над ними.
По-друге, на мій погляд, зрілий соцзахист – це матеріальна підтримка ініціатив. Я не кажу підтримувати Крутого, підтримати ту ініціативу, яку ви довіряєте, але без фінансової підтримки. Як ви розумієте, кожна ініціатива просто захлинеться, просто в побуті, так? Тому що все потребує певних вкладень. Будь ласка, давайте кривчати себе. 10-20 гривень на місяць, але фундувати в захист тварин. Ті ініціативи, яким ви довіряєте. І по-третє, зрілий зоозахист, на мій погляд, ми маємо перестати боятися говорити про політику і про політику. Ми тут говоримо про права тварин. Права тварин і взагалі будь-які права і закони приймає Верховна Рада України. За неї голосують дуже конкретні народні депутати. І якщо ми хочемо, щоб наша законодавча заборона була прийнята, ми маємо підтримувати народних депутатів, які підтримують нас. Ми боялися про них говорити. Я сам тільки зростаю до цього, і весь час всюди здається, що буде політична пропаганда, але все ж таки, ми маємо себе підготувати, що якщо ми хочемо, щоб права тварин були прийняті в Верховній Раді, ми маємо підготуватися до того, що ми будемо підтримувати депутатів, які будуть за це голосувати. Я вам дуже дякую за те, що ви підписали петицію. Прошу всіх пам'ятувати на те, як їм зробити наступні кроки більш ефективними і готуватися виходити під стіни Верховної Ради України. Дякую вам. Друзі, велике прохання для вашого фотографа. Ви можете підняти всіх, кого є плакати, фотографа та інші? Ми зараз всю цю красу сфотографуємо. Буквально на 2 хвилини. Всі плакати вверх. Підніміть 12. Фотографи працюють, ми піднімаємо. Дуже дякую. Тварини мають права. Друзі, дякуємо. Давайте разом зараз скажемо. Хутро, криваве жлобство! Хутро, криваве жлобство! Хутро, криваве жлобство! Хутро, криваве жлобство! Так, дякую, друзі. Я зараз трохи прошу, тим, хто вже сказав слово, ви можете спускатися далі. Я дякую Хутро ООФ компанії за активну роботу, за долучення до активної боротьби і за підтримку сьогоднішнього маршу, бо це дуже важливо, коли збирається не одна організація, коли можна ініціювати подію, до якої долучаються тисячі людей по всій Україні. Зараз ми перейдемо до наступних тем, тому що насправді питання гуманності, питання захисту прав тварин – це не питання одного рішення, це не питання одного депутата, це не питання однієї Верховної Ради. Це питання, яке знаходиться всередині нас. Саме тому продовження того, що ви сказали раніше. Ми не маємо зупинятися ні на одній петиції, ми не маємо зупинятися ні на одній акції. Ми маємо продовжувати і продовжувати боротьбу. Зараз я хочу перейти до ще одного важливого питання. Це питання тестування косметичних та інших засобів на тваринах, які проводяться в Україні. Для багатьох з вас зараз це може бути питання, ви можете задати собі два питання, на які досить швидко можна відповісти. По-перше, чи можна інакше? Можна інакше, і таких методів вже безліч у світі і навіть в Україні. По-друге, багато з вас можуть подумати, а хіба в Україні щось на комусь тестують. Організація UNAIM завдяки народним депутатам України змогла вияснити, трохи привідкрити це питання і зрозуміти, що як мінімум два українських інститути продовжують проводити тестування засобів на тваринах. Це Львівський інститут і Харківський інститут, які продовжують ті ж самі застарілі методи і продовжують цю практику жорстокості. На сьогоднішній день ми розпочинаємо діалог з Міністерством охорони здоров'я і сподіваюся, що цей діалог буде продуктивним і призведе до конкретних рішень і кроків. Але це залежить навіть не від одного міністерства, а від багатьох органів державних, на яких треба тиснути максимально, щоб прибрати ці знущання, це варварство сучасного світу. Зараз я передам мікрофон, аби ще кілька слів на цю тему ви могли почути. Доброго дня всім! Ну що, я вітаю вас з перемогою з приводу петиції «Хутро». Ще 4 дні тому
ніхто не вірив, у нас було менше половини голосів, але ніхто не здався. І ви зробили це диво. Диво трапляється, бо ми робимо його самі. Але я хочу сказати ще одну важливу деталь. Можливо, всі дівчата у нас, напевно, точно користуються косметикою. І як ви думаєте, як її тестують на тваринах? Можливо, ви думаєте, що шампунь просто миють шорстку кролика цим шампунем? Ні. Використовують саме три різних тести. Один тест – це на вдихання парів. Так тестують парфумерію та лаки для волосся. Вони схожі трошечки на камери, які використовувалися під час Третього рейху. Тварини помирають, тому що тестують летальні дози. Друга частина – це нанесення переду. Це нанесення на шкіру. Шкіру надрізають і дивляться, наскільки я сильно подразнена. Тест Драйза виконується так, що його наносять на слизові оболонки. Найчастіше використовують кроликів альбіносів, щоб було видно усю сітчасту частину, всю кровоносну частину ока. Біль від того настільки сильна, що кролики просто ламають собі голову на кардах, які вони закриті. Це просто повністю розв'їдає їм око. І найстрашніший тест – це LD-50, летальна доза 50, що вказує, що 50% експериментальних тварин мають загинути від того, що ваш шампунь, вашу помаду, вашу туш за допомогою спеціальної трубки введуть тварині у шлунок. Інші 50%, які не загинуть, будуть вскриті та досліджені. Це ціна вашої косметики. І я хочу сказати, що директива ЄС, яка поставлена до України, яка вимагає від України її прийняття, вона вимагає, окрім того, заборонити в Україні тестування косметики та парфумерії на тваринах. І цю директиву вже затвердило і підписала Асоціація парфумерів та парфумерів України та виробників косметичних засобів. І її тільки зараз відправили на допрацювання Державна регуляторна служба. І ми хочемо зараз сказати цій Державній регуляторній службі, що всі вже за те, щоб в Україні відмінили тестування косметики на тваринах. Досить катувати! Час захищати! Досить катувати! Час захищати! Досить катувати! Час захищати! Досить катувати! Час захищати! Україна без жорстокості! Україна без жорстокості! Досить катувати! Час захищати! Досить катувати! Час захищати! Дякую, ви прекрасні, ми досягнемо усього! Друзі, ми ще по кільком темам буквально пройдемося і перейдемо до самого маршу. Я хочу сказати ще момент, який стосується того, що на сьогоднішній день вже у Верховній Раді України є одразу кілька законопроєктів, які передбачають посилення відповідальності за жорстоке ставлення до тварин і вирішення деяких проблем, які цього стосуються. Так, є поруч зі мною стоїть Євген, який більше мене міг би про це розповісти, але він трохи хвилюється, тому я скажу за нього, і якщо що, то він мені підкаже вже. На сьогоднішній день Верховна Рада України розглядає законопроект 6598, який передбачає одразу кілька важливих норм, кілька важливих речей, які можуть змінитися в Україні. По-перше, це заборона фотопослуг і жебракування з тваринами. Це те, чого в Україні має не бути. Давайте, можете поаплодувати, якщо ви підтримуєте цю ідею. Там заборона евтаназії, це ключове. Певно, найключовішою і найболючішою темою, яка передбачає цей законопроект, це є заборона евтаназії як методу регулювання чисельності безпритульних тварин. Аплодуйте, якщо ви підтримуєте. Для того, щоб було зрозуміло, то суть полягає в тому, що евтаназія в якихось крайніх випадках, крайніх ситуаціях
це інша тема. Але коли влада міста починає підіймати питання, що нам треба з 1000 собак зробити 200, і для цього ми приймаємо масову евтаназію, цього не має бути по суті. І останній момент, він найболючіший, і тема, яку обговорюють дуже давно. Це тема притравочних станцій. Для багатьох людей це щось паралельного світу, і це добре, що паралельного світу, бо це жахлива жорстокість. Так от, притравочні станції – це місця, де мисливських собак вчать вбивати. Це місця, де тваринам, диким тваринам виривають ікла і кігті для того, щоб вони не пошкодили собак. Собаки рвуть цю тварину, після чого її зашивають, лікують і все продовжується по колу. Раз за разом, поки тварина не помирає. На сьогоднішній день це дуже складне питання і дуже важливе питання, тому що мисливське лобі в Україні настільки сильне, що заборонити це одразу просто неможливо. Тому коли хтось каже, чому ви вирішуєте якимись кроками, я би, будь моя воля, заборонив мисливського в принципі, як вид розваги і проведення часу. Але законопроект 6598, про який йде мова, починає обмежувати види тварин, які використовуються на притравочних станціях. Тому це, звісно, не глобальне вирішення питання, але крок до гуманності, про який ми кажемо. Законопроект поставили на голосування на 14-16 жовтня. На сторінці Animals ми будемо анонсувати акції, які будуть влаштовуватися в цей час під Верховною Радою. Я прошу вас долучатися, бо на сьогоднішній день без нас з вами нічого не відбувається. На жаль, жодне рішення, просто коли депутати зібралися, прочитали щось важливе і потрібне, і проголосували, такого не буває. Лише кожна людина під Верховною Радою, кожна людина на акції потрібна і дуже важливо, щоб долучалися до цих моментів. До речі, хочу сказати, сьогодні гарний день, можливо, погода буде гарна. Для тих, хто вважає, що тварини в цирках проводять час чудово і притравочні станції, це не так страшно. Під Житомиром є притулок для ведмедів «Біла скеля». Є домашир на Західній Україні. Просто витрати час, пару годин до Житомира з'їздять. Це місце, де живуть ведмеді, врятовані з цирків притравочних станцій. Там живе ведмедиця, яка сліпа через те, що її осліпили спеціально в цирку, щоб вона не лякалася сафітів. Вона ходить по колу, бо це стереотипна поведінка, яка з'являється у тварин в замкненому просторі. Там є жертви притравочних станцій. І це місце, де тваринам дали другу надію, але місце, яке пояснює, про яку взагалі жахливість іде мова, про які знущання іде мова. Ми не кажемо про те, що ми просимо чогось надзвичайного. Ми просимо навіть стати не надгуманною країною, а принаймні гуманною, хоча б на цьому початковому рівні. Давайте з вами ще раз скажемо: Україна – гуманна країна! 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 Друзі, і зараз ще хочу сказати, згадати про місто Миколаїв, яке, про яке ми сьогодні говорили. Я дуже прошу, щоб ви звертали свою увагу на це місто найближчим часом. Як я вже казав, це місто, в якому вирішили і почали масово вбивати безпритульних тварин. На комунальному підприємстві за одну ніч винищили кілька сотень собак, деяких з яких вже прилаштували власникам. Проблема безпритульних тварин в місті дійсно існує, це правда. Але через бездіяльність влади вони вирішили просто повбивати тварин. Ми дійсно довго уникали якихось імен, прізвищ, але за цю ситуацію несе відповідальність мер міста Олександр Санкевич. Саме ця людина своєю бездіяльністю несе відповідальність за смерть тварин. Більше того, давайте ми скоріше скажемо трошки інше. Давайте звернемось до Миколаєва, до мешканців Миколаєва зі словами: Миколаїв, не вбивай! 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 Супер, я думаю, Миколаїв нас почув. Я, до речі, в перервах між словами дивлюсь фотографії з інших міст. І це вражає, просто тому, що всі міста виходять, 20 міст України сьогодні вийшли на цю акцію.
для того, аби підняти питання захисту тварин, аби підняти питання гуманності. І насправді це дуже сильно вражає. Я нагадую вам, що ми сьогодні збираємо підписи під універсалом з восьмома вимогами, десь по ліву руку від мене ви можете знайти. Якщо дівчата-волонтери зараз не там, я прошу їх переміститися саме туди. І поки прошу Наталю підійти до мене, від нього. Наталя підходить до мене. І зараз ми скажемо кілька слів і вже будемо з вами зовсім вирушати. З приводу універсалу, я нагадаю, в першу чергу він потрібен для того, щоб ми з вами розуміли, задля чого ми зібралися. По-друге, він буде написаний державним органом України. По-третє, ми хочемо почути відповідь людей, які збираються йти в Верховну Раду, збираються йти в президенти України, для того, аби вони сказали, що вони вважають цього приводу. Чесно кажучи, нас дістало слухати слова про те, що вони за все гарне проти всього поганого, але в той же час відсутні десь під час голосувань по важливим гуманістичним зоозахисним законам. Зараз ми хочемо підняти ще одне важливе питання. Це питання справ по живодерам. Я думаю, багато з вас знають, що сьогодні в Україні ведеться цілий ряд справ. Найгучніша справа, яка на сьогодні розслідується, це справа Святогора. Чи чули ви коли-небудь таке прізвище? На жаль, чули. Так от, зараз продовжується суд по Святогору. Це людина, яка ледь не сама зізнається у вбивстві кількох тисяч безпритульних тварин, яка на ефірах телебачення пропагує цю ідею, називає ліки, якими можна вбивати тварин, яка отримує насолоду від виду тварин, які помирають. Я, до речі, хочу звернутися до телеканалів, які тут присутні, для журналістів. Я розумію, що ваша робота висвітлювати абсолютно різні погляди. Але коли в ефірі з'являються речі про те, яким чином можна вбити ту чи іншу тварину, це насправді гачок, спусковий гачок, який натискається прямо в режимі онлайн. На сьогоднішній день Святогор, суд справа по Святогору ведеться, він був під домашнім арештом, активісти випадково зустріли його в місті під час того, як він був під домашнім арештом, як виявилося, слідчі його відпустили. У мене кілька разів питали про те, чого ж ми так критично ставимося для слідчих і прокурорів. Дайте нам гарний привід для того, щоб ми ставилися гарно. Покажіть, як це має працювати. Наталія – людина, яка займається цією справою дуже давно. І я спеціально, вона дуже хвилюється щось сказати, але я хочу, щоб ви подивилися на неї. Тут ще кілька десятків людей, які так само займаються цією справою багато років. Кожного разу, коли в мене хтось питає журналістів чи навіть чиновників про те, що зараз всі втомляться, ці люди не втомляться ніколи. Просто зрозумійте, що до кінця життя людей, які будуть причиняти ці страждання тваринам, вони будуть за це боротися. Я хочу, щоб ми зустріли Наталю зараз оплесками, і вона скаже пару слів. Спасибо всім большое за то, що ви так масово, активно підтримуєте все направления в защиту животных. Спасибо, что вы приходите, спасибо, что вы выражаете свои мысли, свою антипатию к живодерам, к циркачам, к тем, которые издеваются над животными, выкладывают это все в соцсетях. Я вас прошу, мы не сдаемся, потому что не сдаетесь вы. Поддерживайте нас, приходите на суды, которые будут 11 октября в 12 часов, конкретно дело по Скотогору. Пожалуйста, с вашими молитвами, с вашей поддержкой мы его посадим. Спасибо большое. Давайте еще раз скажем. Годи мучити твари! Годи мучити твари! Годі мучити тварин! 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 Друзі, я зараз таке технічне у мене прохання, якщо мене чує Марія Артеменко, Олександр Слободяник, підійдіть, будь ласка, до мене сюди на сцену, і поки хочу сказати кілька ще слів по питанню. Я просто розумію, що для багатьох з вас ця тема ще може бути не настільки відомою і розкритою. З приводу дельфінарії. Ви знаєте, що дельфінарії в Україні заборонені?
В Україні заборонені дельфінарії без доступу до морської води. У мене питання, я з географії мав не те, щоб найкращі оцінки. Дельфінарії існують в той же час в Харкові і в Трускавці. Нагадайте мені, яке Середземне море знаходиться в Харкові і Трускавці, що там існують дельфінарії. Це абсолютне порушення закону, яке продовжується в Україні. І навіть в Одесі ця вода без прямого доступу, це хлорована вода. Це дельфіни, які сліпнуть від хлорки через те, що перебувають там. І ще один момент. Я розумію, що зараз я можу зруйнувати чиюсь казку. Знаєте, така проблема виживших. Знаєте, таке явище? Так от, коли вам здається, що дельфіни допомагають людям і виштовхують людей на берег, насправді з такою ж частотою дельфіни виштовхують людей всередину моря. Просто про це ніхто не знає, тому що ті люди не можуть розповісти. Дельфіни не ті тварини, які і в принципі не підписуються під тим, що вони хочуть зараз рятувати людей, вони хочуть жити на волі. Взагалі найдурніше, що я чув у житті, це про посмішку, яку можна побачити у дельфіна під час його виступу в дельфінарії. Друзі, це щелепа дельфіна, яка побудована таким чином. Дельфіни не можуть посміхатися, вони просто так виглядають. Тому не треба тішити себе думками про те, що в дельфінарії дельфінам подобається, бо вони там посміхаються. Давайте дорослішати з цим. Давайте ще раз скажемо. Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Зараз Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Ми зараз ще пару хвилин тут. Зараз от хлопці, дівчата пройдуть вперед. Пропустіть, будь ласка, їх для того, щоб ми могли почати формувати колону. Ганді теж передає вам привіт. Поки тільки не розходьтеся з парку, пропустіть, будь ласка, банер для того, щоб він